Всім доброго дня! З вами, як завжди, Limelight. І як бачите, сьогодні у нас відео буде, як прибрати мутність із фари. Ну, тобто таку жовтизну. Це той самий пил, дрібні камінці і все, що, ну, от так от воно його відкіскоструїло, як то кажуть. Ну, от маємо отаку от фару. І зробимо отаку от фару. Зараз будемо пробувати все це робити. Вимиваємо фару водою. Трохи піни для автомобіля, щоб добре відмилося. Це піна тіп-топ для безконтактної миті автомобіля. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve it now. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Можна сказати, вже відмили. Вона вже прозоріше стала. І даємо підсохнути 5-7 хвилин фари, пластику фари. Тепер будемо використовувати спеціальну полірольку для полірування фар. Показувати, що за поліроль не буду, бо не сказали, що я рекламую. Отак рівномірно наносимо полірольку на фару. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincing me I'm willing to put in the часу з того моменту, коли ми нанесли поліроль на фару. І зараз будемо розполіровувати круговими руками отакою от ганчіркою. Почнемо зверху. Ну, як бачите, вже от є така прозорість. Якщо у вас не задовольний ефект з першого разу, можете повторити пару разів. Ну, от дивіться, буду йти отак згори. От уже вимальовується прозорість фари, пластику фари. Хочу в процесі подякувати своїм зарубіжним підписникам, які дивляться та підтримують канал як лайком, так і переглядом моїх відео. Thank you very much, my friends, for your subscribing with my channel and views my videos and like my videos too.
Thank you very much. І от, дивіться, як бачите, от така от вже проявляється прозорість фари. Цю поверхню далі будемо ще раз полірувати. Трохи прибирає жовтизну. Ну, отак от. Така от блискуча фара. Ну, я думаю, мабуть, зараз ще раз повторю цей процес. Ще раз нанесу поліроль і ще раз розполірую. І покажу кінцевий результат. Ну що, друзі, ось такий от результат від полірованої фари. Ось така от прозорість. Вам на розсуд, чи є результат, чи немає, пишіть в коментарях. Це та фара, яку ми полірували. Ось такий от результат. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. А з вами був, як завжди, Лаймлайт. До наступних відео. Бувайте, на все добре.